Новинами з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Черговий теракт РФ. Щонайменше троє загинули, ще 21 людина постраждала через ракетний удар окупантів по житловому будинку в Краматорську. 8 людей ушпиталили, двоє в тяжкому стані. Одного з поранених доправили до лікарні Дніпра. Нагадаємо, ворожа атака сталася 1 лютого 21:45. За інформацією голови Донецької військової адміністрації Павла Кириленка, один під'їзд багатоповерхівки зруйновано вщент. Ще два сильно пошкоджені. Вибиті вікна, понівечений дах та всі вхідні двері. Рашисти поцілили в житловий сектор ракетою «Іскандерка». Потрощено і щонайменше 8 багатоквартирних будинків поряд. Наразі ще триває пошуково-рятувальна операція. Всю ніч на місці прильоту працювали рятувальники, вибухотехніки, кінологи, парамедики, патрульні. Поліція документує наслідки ще одного воєнного злочину Росії. На щастя, на Дніпропетровщині обійшлося без загиблих та постраждалих, але Нікопольський район знов був під ворожим вогнем. Тривога лунала і ввечері, напередодні, і вночі. Росіяни продовжують тероризувати мирних мешканців з території тимчасово окупованого енергодару, прикриваючись Запорізькою АЕС. Цієї ночі армія агресора 8 разів била з важкої артилерії. Поцілили по Нікополю. Наразі рятувальники з'ясовують наслідки атаки. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом. Все буде Україна. В Україні військовозобов'язаним видаватимуть повістки нового зразка, а до центру комплектування тепер треба з'являтися з більшою кількістю документів. Окрім паспорта, військового квитка та приписного, необхідно взяти ідентифікаційний податковий номер. Юристи кажуть, змінилась також і відповідальність за неявку до пункту комплектування без поважної причини. Люди інколи путають повістку для уточнення облікових даних та, наприклад, мобілізаційне розпорядження. Тобто, якщо це мобілізаційне розпорядження, то тут необхідно розуміти саме особі, що не прибуття без поважної причини, наприклад, на пункт відправки або в інше указане місце, буде розцінюватися як зразу ухилення від мобілізації, тобто кримінальне каране діяння, яке наразі, відповідно до нового прийнятого закону, буде розглядатися судом без пом'якшення. Тобто, що прописано в законі, таке й буде відповідальність. Вручення повістки місцем не заборонено. Тобто, в громадських місцях повістку видавати можуть. Жителів Дніпропетровщини і переселенців запрошують долучатися до лав Збройних сил України та записуватися до стрілецьких батальйонів. Завдання таких підрозділів – давати відсіч збройній агресії та захист незалежності і суверенітету України. Пристати до лав збройних формувань можуть громадяни від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку та не мають обмежень за станом здоров'я. Звертатися потрібно до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Шість потужних генераторів від Дніпра одному з мобільних операторів. Обладнання допоможе забезпечувати стабільний зв'язок абонентам під час знеструмлення. Гуркітливих помічників отримали завдяки допомозі американської неурядової програми «Самарітян Спурс» та фонду «ТАПС Україна». Загалом мобільним операторам, які працюють у Дніпрі, вже передали 15 альтернативних джерел енергії для безперебійної роботи ліній зв'язку. Як ми знаємо, міський голова зустрічався із представниками всіх мобільних операторів в нашому місті та дав їм доручення забезпечити містян якісним мобільним зв'язком навіть при відключеннях електроенергії, навіть при блекаутах. На сьогоднішній день міською владою передано компанії Vodafone 6 дизель-генераторних установок для підключення базових станцій та забезпечення мобільного зв'язку навіть при відключеннях електроенергії. Міська влада плідно співпрацює з усіма важливими інфраструктурними підприємствами.
Нове місто, нова робота. У квітні 2022-го через російську агресію Тетяна Переверзева приїхала з Краматорська до Дніпра. В рідному місті жінка працювала швачкою на великому підприємстві, а тут вирішила відкрити власний бізнес, створити бренд жіночого одягу плюс сайз і продавати його через інтернет-магазин. Жінка зізнається, тричі переписувала бізнес-план, але врешті отримала 250 тисяч гривень від держави за грантовою програмою «Є робота». Наразі Тетяна вже зареєструвала ФОП, відкрила рахунок у банку і очікує кошти. Говорить, витратить їх на оренду майстерні та закупівлю обладнання. Зараз також підшукує ще двох швачок. Я хочу шити одежду для повних жінок. Тобто, як в процесі моєї роботи, у мене завжди складалось так, що повні жінки почему-то найобділена категорія така, і завжди вони щось іщуть, ніхто не знаходять, і завжди вони такі от прям до сліз у них доходять такі. І я подумала, чому б і ні. Якщо маленьке виробництво організувати, ми можемо видавати більше моделей, які будемо тестувати їх, допустимо, Instagram, Facebook, ну, в соцсетях. І що більше буде востребовано, то більше будемо шити. Нині Дніпро у трійці міст лідерів, звідки подали найбільше заявок на гранти урядової програми «Є робота». За півроку її існування кошти на відкриття та розвиток власної справи отримали 72 дніпрянина та переселенця. Кожен переможець взяв на себе зобов'язання створити від 1 до 25 робочих місць і дисципліновано протягом 3 років сплачувати податки до бюджету міста. Одержані гроші витрачатимуть у сфері послуг, відкриватимуть пекарні та кав'ярні, розвиватимуть СТО, виготовлятимуть меблі, напівфабрикати, вироби з металу чи взуття для ЗСУ. Зазначимо, на порталі «Дія» стартував новий прийом заявок на мікрогранти. Від 50 до 250 тисяч гривень можуть отримати як діючі підприємці, так і люди, які не мають досвіду підприємницької діяльності. Бізнес-плани прийматимуть до середини лютого. Це дійсно шанс, оскільки деяких осіб стримує саме те, що вони хочуть розпочати власний бізнес або хочуть його розширити, але не вистачає коштів для створення цього бізнесу. Якщо ти не виконуєш всі умови, які передбачені урядовою програмою, то тоді ти не повинен повертати отримані кошти. Тобто, якщо ти взяв на себе зобов'язання відкрити пекарню, отримав на цю пекарню кошти, ти купив це обладнання необхідне, орендуєш магазин чи приміщення під це пекарню, береш на роботу кількість осіб, які визначені цим мікрогрантом, і сплачуєш всі податки, тоді ти не повертаєш. Мистецтво на уламках війни. Дніпровські художниці та їхні учні перетворюють залишки від зброї на арт-об'єкти. Відтак, незграбні конструкції стають ще одним витонченим елементом культурного спротиву. Як те, що ладне нести смерть, вкривається рясними квітами? Далі в сюжеті. Акуратні мазки, тоненькі лінії та яскраві насичені фарби. У Дніпрі вихованці і майстрині палацу творчості дітей та юнацтва перетворюють тубуси від мін на витвори мистецтва. Підходить? Так, молодець, підходить. Так, підходить консистенція. Значить, починай з того боку, з якого тобі зручніше. Можеш повернути потім. Ну, почали. Першу подивилася, не поспішай, не поспішай. Добре, добре, це правильно. Молодчинка. Раніше тут зберігались міни 60-го та 82-го калібру. Їх використовують для ураження та знищення живої сили противника. Зараз для тубуса знайшли нове призначення – розмальовують стародавнім петриківським розписом. Розписувати почали, ну, і уламки ракет, і саме уламки тих безпілотників, які Росія запускала по Дніпропетровщині, які збивали сили наших ППО. Окрім того, на Донецькому напрямку, де працює Дніпровський батальйон, побачили ці тубуси і зрозуміли, що це буде гарний витвір мистецтва. І все це для того, аби показати, що хай там що, а наша нація буде рясно квітнути попри всі негаразди, говорить молода художниця Поліна. Щоб ми пам'ятали, що це війна, що ми боремося за свою свободу, за своє майбутнє. Ці квіти, вони для мене якби символізують наш розквіт майбутньому, наше життя. Таке ж квітуче, не дивлячись ні на що. Ми повинні жити далі.
Створювати картини на уламках війни вчить пані Галина. Для неї це такий варіант культурного спротиву. Спроба вдихнути красу у щось зовсім неестетичне та страшне. На зло війні, на зло всьому тому, що відбувається зараз, на зло цьому несправедливому, неправильному цьому всьому. У нас на наших поверхнях, на цих ось поверхнях, які несуть жах, несуть смерть і руйнування, ми малюємо квіти. Все одно все це закінчиться, буде перемога, будуть квіти і буде мир і щастя. Залишки від зброї, що почали квітнути, можна придбати за донат, звернувшись до департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання у соцмережах. Усі зібрані кошти підуть на допомогу 232-му батальйону Дніпра. Катерина Анакієнко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Після випуску новин дізнавайтесь прогноз погоди. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.